Телеканал КРТ представляє. За міщани отримав цькування. 12-річному волинянину, який переміг на пісенному конкурсі в Лондоні, вже кілька днів не дають спокою націоналісти. Хлопці називають пропагандистом руського міру через те, що він заспівав смуглянку. Максим Ткачук повернувся з Лондону, де брав участь в конкурсі до 75-ї річниці перемоги в Другій світовій війні. Максим у партизанській воєнній формі заспівав тематичну пісню фронтовиків. Когда летом на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка молдаванка собирает виноград. Я краснею, я беднею, захотелось вдруг сказать, стану над рекою зори летит, и навстречать разгул. Максим переміг інших учасників, увага, з 23 країн і привіз на батьківщину, увага, 3 нагороди. Втім, вдома дитину звинуватили мало не в державній зраді і зацькували у Фейсбуці. Хлопець, до речі, сирота. Усі свої пісні він присвячує своїй бабусі, яка його виховує. Максим співає ще й українською, англійською, італійською мовами. А тепер російською співати боїться. І я перед тим, як прийти до обговорення, хочу сказати, що я сьогодні розмовляв з пані Ларисою Ткачук. Це бабуся, яка виховує. І вона там один меценат сказав, що запросити хоче у Берлін хлопця, щоб він відпочив від того стресу, зняти, який там йому влаштували так звані пиріжки, бо там, здається, депутат обласної ради Волинської пиріжок прізвище, який там влаштував ту обструкцію. Але я, бабуся сказала, ми маємо зараз стільки проблем, що я вже хлопчика самого нікуди не відпущу. Отож, починаємо обговорення. Дуже складна така тема. Я би навіть не хотів, щоб ми, а власне, в такому ракурсі... примирение. Ну, к сожалению, представители той партии, которая оказалась на политической повойке, как раз в силу того, что ничего полезного для страны... 1,4% взял. Ну, ничего полезного для страны сделать не смогли. Избиратели по достоинству оценили это. Но чем они пытаются... Мало бы разумнейше статы? Нет, эти не поумнеют. К сожалению, они как раз, их основная миссия – это поиск врагов. Ну, добрались уже и до детей. Мне кажется, что вопрос плохо то, что слишком много внимания и много чести ему уделяется. Вот информационный бойкот. Вот я специально не произношу название этой партии. Слишком много чести. Слишком много чести. Тобто вони мали би бути на маргінезі? Да, да, они являются маргінезом, и нельзя давать... Пане Андрію, в нас на Галичині це партія влади, так не говоріть. Вони мають більшість в кожній районній раді, в кожній обласній раді. В них 3 голови обласних рад, в них мери міста. В мене в рідному Франківську мер, ну, до речі, непоганий, як господарник, мер Марцинків. Це, власне, теж мер від тої партії? Пока. БПП? Нет, Свобода. А, Свобода? Скоро уже. Ну вот я бы сказал, что мне кажется, это естественно. Просто ребенку, ну, этому юноше, уже нужно быть готовым к тому, что не везде его будут гладить. 12 років, да все равно к этому нужно. Смотрите, мы живем в плюралистическом обществе и притом децентрализированном. И это естественно, что в каком-то сегменте этого общества. Что взрослые дяди, циничные политики мают дракона ты хлопчика? Да, потому что это. Я просто на собі відчув, что таке, коли робилось обструкцию. Вот я понимаю, как политолог, я понимаю, это естественно. В каком-то локальном коллективе, в каком-то регионе большинство таких, кто хотел бы, чтобы парень поехал туда и спевал бы песни «Ун Упа». Він сам сказал, что он и песню «Ун Упа» спевал, я сегодня бачу. Но это в іншому формате. 23 країни програли, хлопчик выиграл, 3 медали. От реально, кто прослав Украину? Ну, дивіться, в Канаду діаспора его запросит, чи в Мюнхен, да? Діаспора українська, там хто там залишилися, діти, нащадки тих, хто прапрадники. Прапрадники.
Він туди може приїхати, а це ж інше. В Лондоні його з такими піснями не очікували, а з піснями перемоги в Другій світовій війні. І оце треба розуміти. Різні жанри і різні сегменти мистецтва і діяльності. Знаєте, в нас немає часу, але я знаю, що сама пісня «Смуглянка» – це була так звана парубоцька пісня, яку придумали, вона була заборонена. Вона всі її співали. Вона ще, до речі, в 40-му році, ще до війни, вона була придумана, але там були трошки такі більш еротизовані зміст про смуглянку, молдаванку. Yeah. І потім вже завдяки чисто випадково, завдяки фільму «У бій йдуть одні старики», вона стала знаменита. А реально її ніхто не співав. На фронті її вона співала тільки як таку пошловату трошки версію. Добре, ну хлопчик стала сильнішим після цього. І суспільство більш підготовлено, що є різні люди. Для когось це нормально, для іншого ненормально. Ми не можемо один з одним битися. У нас є телефони.